В останній день першого місяця літа у приміщенні молодіжного простору «Сміла всі свої» відбулася знакова зустріч. Куди рухатися далі? Де шукати необхідні для розвитку ресурси? Ці питання нині обговорювали дорослі. До розмови цього разу доєдналися керівники шкіл, музиканти, хореографи, депутати міської ради. Знайшли час і ті, хто нині посідає найвищі крісла у владних кабінетах, має відповідний ресурс і, на щастя, бажання щось змінити. Коли ти бачиш там позитив і усмішку, хочеться жити і рухатися далі. Місто буде живе, навіть якщо не буде якихось тротуарів, не буде якогось вчасного освітлення. Але коли для молоді буде створений хаб, коли для молоді буде створений молодіжний простір, коли люди можуть прийти і покомунікувати, просто поспілкуватися. Тому що я ж знаю проблеми ізнутрі дітей. 30% на сьогодні, це не секрет, не повні сім'ї. 30% тато, мама вже нема, дитина ще спить. Тато, мама приходить, дитина вже спить. Спілкування в крайньому випадку – це вихідний день, дитина вихідного дня. І тоді з'являється вулиця, яка затягує в гаджет, яка затягує дитину до компанії, не зовсім зрозумілої, із якої потім дуже важко витягти дитину, тому що дитина вихідного дня, і батьки цього не розуміють. Вони, і ще 30% дітей, від яких батьки відкупуються подарунками, тому що вони на заробітках за кордоном, так склалися обставини. Вони люблять цих дітей, вони заради них туди поїхали. Але приїхати тричі чи двічі на рік, прислати кошти і відкупитися, а дитина потім ці подарунки несе або на смітник, або теж продає, або міняє за, ну, на щось, дозу. Міняє дозу, да. Не хотіла говорити, як слово підібрати, але це дійсно так. Тому це дуже важливо і прикро. Тому я думаю, що ми спілкуємося, і проекти оці знайомі, і все, але їх мало. Оцієї площі точно мало. Але є перспектива, я не хочу повністю озвучувати адресу, є можливість з 1 вересня відкрити хаб ще в одному приміщенні, хорошому, і я думаю, ми сьогодні вже з одної людини почали з цього приводу говорити, я думаю, можна там буде. Але ось такі центри повинні бути, знаєте, доступні для дітей. Нині завдяки активній позиції працівників міського центру для сім'ї, дітей та молоді та ефективній комунікації в молодіжному просторі «Всі свої» вдалося об'єднати молодь з різних шкіл, з різних мікрорайонів Сміли, долучити юнаків та дівчат до суспільної роботи і разом створити, і головне, реалізувати чимало цікавих і потрібних місту проєктів. Ми залучаємо ресурси, людські ресурси, фінансові ресурси, будь-які ресурси. Все, що тут бачите, це було б нами залучено. Ну, столики і лавочки ми робили самі, ці столи нам подарили підприємці. Зеркало там подарили ще добрі люди. Взагалі все тут, все, що ви бачите, це все залучені ресурси безпосередньо нами, але і власного тут вкладу досить багато. І саме перший такий досить серйозний поштовх був, це проєкт від корпусу миру. Це наш друг, про якого я казав, Білал Ямак із Штатів. Він був у нас по програмі СПА, і завдяки цій програмі ми написали проєкт на створення цього молодіжного простору. І, власне, його створили. Ми отримали $3,500 на облаштування, на закупівлю техніки, на ремонт. У нас є власний ноутбук, проєктор, екран, принтер. Тобто ми самі тут робили ремонт, фарбували ці стіни, вкладали цей ламінат, лінолеум, там безпосередньо я ще трохи електрика займався. І що важливо, що в цьому участь безпосередньо приймала молодь. І коли я говорю, є таке англійське слово «involve», вона була включена в ці процеси. І дивлячись там на якісь процеси, коли вона там після святкування Дня Конституції, Дня міста перевернули там баки молодь, ми кажемо, що да, вона погана, але якщо вона сама робить ці проекти, то я думаю, що шкодить вона, ну, навряд чи захоче в тому, що вона вклалася. Працівники центру, вивчивши потреби молоді, нині розробили чимало тренінгових курсів, де активно обговорюють такі близькі школярам теми, як інтернет-безпека, етика спілкування в мережі, перехід до самостійного життя, фінансова грамотність, спілкування з протилежною статтю,
інтимні відносини, булінг, кібербулінг. Надважливою залишається і тема ненасильницької комунікації. Для вікової категорії 18+, фахівці центру проводять мотиваційний курс 5 творчих зустрічей з собою та сімейно-орієнтовну програму 15. Але запевняють, цього замало. Ця актуалізація не для нас, це для вас. Це тут та колективна відповідальність, яка все одно на нас з вами лежить. И если мы не найдем коллаборацию, мы рассыпемся в каждой мелочи своего округа, да? Кто-то действительно актуализирует национально-патриотическое, кто-то действительно понимает, что здоровый образ жизни – это будущее нации, которая не вымрет и не забьется. Кто-то говорит о процветании и навыках молодежного предпринимательства, умение пользоваться деньгами. Да, люди, дети не умеют пользоваться правильными финансовыми ресурсами. Но если мы не объединимся, мы каждый будем делать вот эту вот мелкую работу. И признание, нам не нужно признание, нам нужно, чтобы в городе осталось много. Через 10 лет динамика нигде не будет, если не будет молодежи, куда себя приложить, мы останемся с вами без молодежного как ресурса. Учасники зустрічі дійшли згоди, що не можна нічого вирішувати про молодь без молоді. Треба враховувати насамперед її інтереси. Як кажуть ці педагоги, я не педагог сам, але ж я так наскільки чую, що не треба виховувати дітей, треба виховувати себе. От, як ти себе будеш вести, діти будуть точно такі, як ти. От, тому нам звернути увагу на себе треба в першу чергу, які ми є дорослі, які ми приклад їм показуємо цим дітям майбутньому поколінню. Дійсно, я згоден з Євгеном в тому плані, що якщо ми хочемо для них щось зробити, треба їх почути. Ось такий молодіжний простір може дати можливість молоді обмінюватися досвідом. Ми можемо сюди запрошувати іноземців. Це ж не просто там когось там з Черкас позвати. Ні, ми можемо вийти на вищий рівень, можемо допомагати дітям подорожувати по всій Європі абсолютно безкоштовно. Там пробувати подаватися, окрім просто грантів, можливо, якісь стипендії, можливо, хтось зможе навчатися поїхати. Коли ти приїжджаєш, от ти десь їдеш, там, ти теж по своєму досвіду. Я об'їхала пів Європи, але мені завжди хочеться повернутися сміло, бо я знаю, що я прийду сюди, і мене тут буде чекати от дівчатки, так що прийшли, обнімались, вони раді тому, що я повернулася. Мені хочеться прийти і розповісти їм якусь нову інформацію. Мені хочеться прийти і запросити їх на якусь нову гру ми хочемо спробувати тут зробити. Музикальна тема – це взагалі дуже класно, бо я от сама граю на гітарі, і коли тобі, ну, то реально, крім як на фонтан вийти, там, три пісні Цоя зіграти, ніхто тебе, в принципі, не оцінює дуже сильно. А так от прийти, спробувати свої сили, створити групу, написати музику – це все дуже круто. Класні табори, щоб діти розвивалися і, ну, у нас зараз є така можливість, у нас, в принципі, там, це приміщення чи інше приміщення буде. І є можливість розвиватися, і щоб молодь залишалася тут. Чимало ідей для подальшої співпраці і колаборації з молодіжним простором сміли всі свої висловив і музикант Валерій Казак, котрий теж вже тривалий час працює зі смілянською молоддю. Як ідея основна – це об'єднання в музичні колективи. І це є групова робота, така, як є у вас. Це взаємодія єдина, що тільки в музичному напрямку. Тобто музикант відчуває музиканта дистанційно навіть коли вони повернуті один одному спина до спини, вони відчувають себе. Я зі своєї сторони вас повністю підтримую і запропоную об'єднати всі свої сили і зробити не гірший молодіжний простір, як в Івано-Франківську ми знаємо. Я мрію про це. Сама ж у нас не спробує, так? З моєї сторони є, Євген вже озвучив, що в великих молодіжних центрах можна робити аудіозаписи, відеозаписи. З моєї сторони технічна база є, це все можна зробити, єдине, що треба кудись тут проживати, тобто якесь приміщення. Яким має бути молодіжний центр у Смілі? Яким його бачить молодь? Це питання близько 2 годин обговорювали учасники зустрічі. Євген Матвієнко наголосив, що нині існує постанова Кабміну, яка і регулює діяльність таких центрів. Є постанова Кабінету міністрів 1014, яка зафіксує типове положення про роботу молодіжних центрів в Україні. Мова йде про типове, тому що там є і Всеукраїнський молодіжний центр як установа. І зрозуміло, що під кожен регіон, під кожне місце це типове положення можна змінювати під себе. Молодіжний центр
як установа створюється у трьох формах. У державний та всеукраїнський молодіжний центр він створився урядом нашим. І він забезпечує роботу, функціонал всіх регіональних молодіжних центрів. А на місцях це або приватні молодіжні центри, вигляді там від приватних підприємців або громадських організацій, або це комунальні заклади, які створюються відповідними радами в районах, у містах і так далі. Тобто це три форми роботи молодіжних центрів. Нині більшість міст України вже мають позитивний досвід створення таких молодіжних центрів і успішного їх функціонування. Сміляни також прагнуть не відставати. Не маючи нічого, ми створили оцей простір і важко сказати про те, що ми зможемо зробити, коли нам дійсно дадуть ресурс, довірять нам його. Хочемо в це вірити. Поки що домовились спільно вивчити позитивний досвід інших міст, де вже працюють подібні молодіжні центри, і напрацювати кілька варіантів створення та функціонування такого молодіжного центру у Смілі, що задовольняв би потреби молоді і сприяв тому, аби вона не виїздила шукати кращого життя деінде, а могла реалізувати свій потенціал на теренах рідної Сміли. Зустріч дуже продуктивна. Ви знаєте, я взагалі, мабуть, ще не виросла і залишаюсь на рівні підлітка. Ну, мені завжди дуже болить і цікаві проблеми молоді. І коли я у Фейсбуці побачила оголошення Євгена про молодіжний простір, ну, мені дуже захотілось. Мені. Я почала говорити з дітьми і пропонувати піти, подивитися, зрозуміти, що там. І коли наші діти прийшли, вони були в захопленні. І ось вони взяли вже участь у другому проєкті, який координує молодіжний простір з Євгеном. Це «Екоклас» і молодіжний громадський бюджет. Діти відчули свою силу, вони відчули, що вони щось можуть зробити, щось змінити в Смілі. І це важливо. І ви знаєте, от мене, як і Євгена, вразила позиція дітей, коли проводили опитування «Молодіжний простір» для молоді. Я так глянула анкети і бачу, не бачу себе в Смілі, не хочу жити в Україні. Мене це так убило. І я подумала, що якщо не буде мотивованих дорослих, ми не змотивуємо дітей. І важливо відчувати дітей, важливо зрозуміти, що ми самі все робимо. У нас в місті є прекрасні зразки громадських вчинків. Це і робота на Графському озері, це і набережна, це і молодіжні проекти. Ну, якщо ми не почнемо щось робити, а будемо очікувати, що для нас хтось щось зробить, нічого не буде. А ось молодіжний простір, він якраз це і робить, показує, що ми можемо змінити, і що це важливо. Сьогоднішня зустріч така досить спонтанна, але дуже вийшла вона результативна. Чому ми зібрались? Тому що хочемо бачити перспективи і дивимося на стратегію. Місто має бути і жити, а жити в ньому має молодь. Ті, хто зараз маленькі, школярі, ті, хто зараз підлітки, вони будують місто. І в даному випадку ми дивилися на місто Сміло, не тільки своїх батьків, а й своїх дітей. І сьогоднішні гості – це всі люди, які дотичні різними дотиками до молодіжної теми. Це ті люди, які можуть своїми зусиллями, вміннями, досвідом та владою дати рішення для існування в місті молодіжного простору, його розширення, його розвитку, його ресурсності та його життєдіяльності. Тому зустріч була націлена на актуалізацію теми молодіжного розвитку. Молодь – це, ми наголошуємо, від 14 до 35 років. Пам'ятайте, що ця молодь створить наше місто, якщо вона буде тут активна і ресурсна. Тому ми зібрались, тому були тут і тому говорили. Дуже важливо, що зібрались, почули один одного і відчулося, що тема турбує, що тема актуальна. Значить, буде місто жити. Значить, буде перспектива. Дякую. Інга Вікторівна, який результат? Знаємо, що будуть напрацьовані варіанти. Так.
Да, ми були почуті, ми були сприйняті, ми були в партнерських стосунках знайдені і дали варіанти подумати, як в місті, тому що кожне місто, як кожна людина, індивідуальна, потреби можуть бути зовсім актуалізовані не ті, як в іншому місті. Ми вивчаємо потреби, ми про них говоримо, ми складаємо варіанти існування молодіжного простору в місті. Ми готові почути і ваші пропозиції, шановні слухачі, і ті, хто дивиться цю програму. Якщо вам не байдуже, як буде розвиватися молодіжна програма, молодіжна політика і життя в нашому місті, звертайтеся до нас, давайте спільно напрацюємо це бачення, спільно його будемо втілювати. Ми готові чути і працювати разом.